Всіх вітаю, це Катя Рибалка. Сьогодні у нас чудовий літній день і риболовля на хижака. Скоріше за все, це буде щука, може окунь, може судак, може сом. Та взагалі все одно хто. У мене сьогодні дуже класна компанія. Приїхала, коротше, знайомити Владіка. Всім привіт. З главним, коротше, цим рибаком, рибаком річки Ірпінь, міста Буча. Артем Сінко, вже виробник власних приманок. Коротше, у нас сьогодні будуть новини, ми вам сьогодні покажемо класну рибалку, різні приманки. Ну, якби просто, щоб ви розуміли, це моя оснастка. Тьома, що ти там ховаєш? Покажи людям. Тьома, якби ловить, ну, нормальну рибу. От такі у нього є двіжухи. І що на нього кліє, Тьома? Щука. Яка? Невеличка, така грам 500. Обов'язково підписуйтесь. Я ви тут все вже рік обробляю Тьому, кажу, давай роби ютуб-канал, тому що, ну, ви не уявляєте, ми тут це зараз вже живот болить, як ми не сміялися. Тут Ладі скажи, то що не фраза, то хіт? Так, да, то дійсно хіт, підтверджую. Підписуюсь під кожним словом. Тож напишіть в коментарях, щоб Тьома нарешті зробив свій канал. Ну, тому що він майже кожен день на риболовлі. Він їздить на рибалку, на щуку, на, короче, карася, на коропа, на все. Тільки по дікарям, і ще й тепер робить свої приманки власноруч. До речі, він мені подарував, я вам обов'язково покажу. Тьома, скільки коштують приманки твої? Десь 7 гривень за штуку. 7 гривень, да? 6-7 гривень. А можна замовити? Вообще, да. Ми вам залишимо контакти виробництва. Що? Якщо що, писати в інстаграм. А ти там відповідаєш? Так. Да. Точно? Якщо хтось пише, то відповідає. Коротше, ми сидимо на річці Ірпінь. Це така невеличка річка. Вона, як ви бачите, поросла рязкою, але є такі от місця, де можна прокидати. Ось ми будемо рухатись вздовж річки і ловити на силікони, на воблери, на все. На джерки, на мульти. Вон Тьома вже мультом, дивіться, ловить свої 11 років. Ви кажете, що це складно навчитися. Вон, подивіться. А що це за мульт у тебе? Це флагмановський спінінг і катушка з Аліекспрес, китайська. І що, працює? Так. Да. Порядок? Так. Да. 10 грам навіть можу кидати грузки. 10 грам, ага. Так що, бачите, вон дивіться. Тьома мультом фігаче, і все нормально. Я скоро просто поїду на риболовлю з Санею Шелепником. Він мене обіцяв навчити ловити на мульт. Влад, ти вмієш на мульт ловити? Я вмію. Ти вмієш, так? Да? Як завжди, кажу, залиш сумку в машині, подивіться. Оце він завжди, у нього одна сумка, друга сумка. Пам'ятаєте, як ми ходили, ловили судака, а потім оказалося, що у нього з собою в портфелі 2-літрова бутилка кока-коли. 2 літри кока-коли він з собою носив всю дорогу, я навіть не знала. Рибалка достане там 5-літрову баклажку з водички. Може таке бути. Сьогодні я взяла з собою отакий комплектик, дивіться. Значить, я покажу хлопців оснастки. Це у мене Sportex Neo Wave, мій улюблений ультралайт. У нього довжина 2,70, тест 0,89 грам. Значить, я взяла його так, щоб була у мене з собою одна вудочка, ловити на джиг і на невеличкі воблерочки. Він прекрасно підходить. Поставила під нього катушку Fortran. Трошки товщий шнур, ніж мені хотілося, але просто у мене гарні воблери, і я не хочу їх обривати. Ще в мене сьогодні веселі повідочки, але я вам розкажу про це пізніше. Ти хочеш щось сказати, я бачу. Так, я хочу сказати вам про цей Neo Wave, що я його вже покатав. Палка, ну, дуже-дуже крута. І скоро ми вирушимо на чемпіонат України зі стрітфішингу, де я думаю, що ця палка в мене стане, якщо не основною, то однією з основних. Каже людина, у якій в руках Посейдон. Evergreen Посейдон Salty Sensation Superior. А як його звати, напомні? Це Рельянс. Рельянс. Так, друзі, я, коротше, щойно побачила дуже велику кількість. Ага, оце мені треба. Верховодки і краснопірки. І у мене просто таке бажання, я не можу. О, слава Богу, воно з собою. У мене є поплапопір. І у мене є от такі беркліковські черв'ячки. Це буквально, я вчора дивилася нове відео у Назара Боженко. Раніше їх в Україні не можна було купити. Тепер вони є. І вони у мене є. Тут у мене виходить такий штучний мотиль. Бачите? А тут у мене штучний опариш.
О, це навіть не силікон, це біоматеріал, це реально їстівний повністю матеріал. От у мене є тонесенький флюр і у мене є, ну, спінінг ультралайтовий, все, щоб ловити зараз на поплапопір. І так, дуже проста снасть – це поплапопір. Ось такий поплавочок, він же пригортає увагу рибки, покажу як. Флюокарбоновий повідець, потрібен дуже тонкий флюр. Я використовую ось такий от Яматоя. Владик, знайомий флюрчик? Так, да. Угу. Мені нравиться. Нравиться таке, так? Да? І маленький гачок. Ну, на жаль, найменший у мене гачок, він дуже великий. І то він знятий от з цього дуже шикарного воблера, одинарничок такий. І на наживку будемо використовувати ось такий от штучний опариш і мотиль. Ну, краще працює, чесно кажучи, опариш. Оце від Берклі, це реальний скарб. Таке в Україні можна придбати тільки в магазині Fish, його більше ніде нема. Нулі риболовлі згадали Боженко. І зараз така стою. Тільки вчора дивилася, як він ловив на Берклі, просто на лічинки більшого розміру, краснопірку. І думаю, блін, ну блін. Ну і ти її бачиш, так знаєш, зараз буде прикольно. А я так. Вчора дивився, як він щуку ловив. Назар, до речі, ти бачив в коментарях, він написав, я дивлюсь. Да? Да, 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 да. Ти що, Назар, дивишся це відео також? Назар, знову, ти дивишся чи не дивишся? Бо я тебе дивлюсь. Я теж. Погнали, камера, мотор. Працюємо? Краснопірка, клювать. Так, дивіться, як працює поплапопір. Коли вже показувала, але може ж нові глядачі. Ви просто берете будь-який ультралайтовий спінінг, оцей поплапопір закидаєте, і отакими твічинговими рухами рухаєте його, я не знаю, робите проводку. І виходить, він от такими плюхами, він пригортає увагу риби і в цей час повільно тоне силіконовий там опариш. Вони там деруться за нього, бачиш? Давай трошки підманимо. О, оцей сигналізатор покльовки тобі одразу. І інструмент для ловлі і поплавок. Взагалі, сьогодні це активатор кльово. Активатор кльово, 100%. Оп, ну давай. В поляриках прям видно, як вони б'ються. Б'ються за їжу. О-о-о-о-о! Не знаю, як там хлопці ловлять тих щук. Мені реально по приколу, от у мене... Тут своя вечеринка, знов така краснопірочка. Ну що, нормальна риба, нормально, вон, дивіться. В екран пхаєш і все. О, взяло, взяло, взяло. Будь ласочка. Оце просто риба-монстр. Ну, так чи інакше, у мене почин є, хлопці. Да, а в мене нема. Ау, ти що? Це плотвічка така, як у нас должна бути цей, глаза у щуки. Тільки кинула, зразу бере. Активатор кльово. Ти бачиш? Добре, це дрібна. Коли велика риба... Кльовка була. Да, Тьома? Що, щуча? Чи окуньова? Щуча. Чи судаков? Підкусило. Подивись, у нього реально щука була, подивись. І на цьому, ну, приманку. На цьому, ну, приманку. Такий луска вон, да, на гачку? Покажи, луска на гачку. Не луска. Не можу в один ікс тепер знімати. Покльовка була, да? Да, була покльовочка, покльовочка. Покльовочка, покльовочка. Все, Тьома, на твій силікон, да? Отак от купляйте, поки ще можете. Беріть поки ще по 5 гривень. Цей по 7. По 7 цей по 7, Вадик. Що за скидки? Скидки тільки для своїх. Ну? Дивіться, він навіть плаваючий. Це бойня, зокрема. Є. Опа, дивись. О, Катя. Давай на живця закидувати. На, хочеш закидувати на живця, будеш? Ти ж такий пацан, ти ж можеш вообще ніфіг діла таке. Давай.
На живця закинеш? Звісно. А тебе є на що, на живця ловить? Дивіться, зараз я вам буду ловити на живця. На тобі живця. Лови живця. Сьогодні ми сьогодні це ще не бачили, да? Ми вже бачили джерки, норвезькі це яйця. Це рибалка називається капець. Да. М'яко кажучи. Самопальний силікон, якісь норвезькі яйця. Ну це не такі, як, знаєш, люди подумають, не браконьєрські. Покажи це норвезьке яйцо своє. Джерки, якісь там в нього фантоми, дьяволи. І зараз буде ще щось. Ану. Він, я тобі казала, що він серйозний. Покажи цього свого, як він називається. Хорватське яйцо? Хорватське яйцо, о. Подивіться. І він це, щоб ви розуміли, ще кидав не в воду, а туди в камиш. І по камишам. Сказав, що в воді на таке не клієнтів в камишах. Коротше, Тьома, ну це... На воді ніхто не таке навіть не ловить. О, смотри, вже на живця кидає. Дивись, все, він вже на живця закидує. Я тобі кажу, я в шокі. Артем Сінко. Таких, як і ти, більш... всі такі рибаки-спортсмени. Таких, як ти, більше нема. Дивися, тоді ще тебе закину. Все, і треба ждати тепер. Да. Часик другий. Риба найде. Короче, у Влада була покльовка, он покоцаний силикон. І не одна була покльовка. Да. А Тьома каже, де доказательства? Показує, каже, доказательства. Да. Данна проводка і все буде. Сьогодні риба. Ти піймаєш рибу, да? Ну, я намагатимусь. Ти будеш намагатись, да? Тьома, ти піймаєш рибу? Я вже ловлю. Я вже ловлю, каже. Не йди туди. Все, стой там. Не йди сюди взагалі ніхто. Ти включив? Я, коротше, побачила там двох реально величезних карасів. Не знаю, чи вийде у мене їх зараз піймати. Взагалі, чи вийдуть вони. Але вони стояли прямо на поверхні. Я прям дуже сподіваюся зараз, що цей дідусь мені їх не розлякає, блін, тот. Це зовсім не той карась. Ну. Краснопірочка клює, бачите? Так, поплаву перемі вже награлося, реально, просто капець. Прикольно, ну, хочеться якогось хижака. Зараз одягнув оцей от Мегабас Great Hunting. Це саме той воблер, на який я непогано ловила судака на Дніпрі. В принципі, на силікон були клювання, от на цього рачка Мегабасовського, зараз покажу якого. У Владіка і у Тьоми були отакі тільки в зеленому кольорі. Я на нього також ловила, на білого, вона від гачок є. Але я щось хочу уйти з силікону і спробувати воблерочок. Дивіться, які у нас тут краєвиди нереальні. Тут поросше. А тут, в принципі, можна кинути. Не йдіть далеко, отут можна кинути. Тут може бути рибка. Вон хтось карася тяне. Карась сьогодні клює. Реально карась сьогодні клює. Я вже бачила декілька разів. А там... а там дивіться, яка красива природа з такими красивими конями. Дуже я люблю цих тварин. Вони такі потужні, вони такі гарні, вони такі просто. О, подивіться. Я не знаю. Ти не помітила, що вони все ближче до тебе наближають? Ближче, так, да, підходять. Це реально, от, ну, просто, як на мене, найгарніші тварини. Подивіться, Київ вообще. Такий сьогодні день, коротше. Якісь покльовочки є, а реалізації нема. О, зато карась реально, карась. Сьогодні ми не ті з собою снасті взяли. Треба реально, от сьогодні просто мужики сидять на черв'яка, на опариша, ловлять карася отут. І такий карась, я вам хочу сказати. І навіть ми бачили коробчика спіймали. Ну, літо, що ви хочете. Літо – це такий час більше мирної риби. Для щуки я для себе зробила такий висновок. Ще рановато. Навіть не хочу заглядати в годинник, щоб дізнатися, скільки ми сьогодні прийшли. Але прийшли ми сьогодні багато. Тьома нас веде на якісь свої суперсекретні точки. Так, потрошку віра падає, що ми сьогодні все спіймаємо. Але, в принципі... Навіть не потрошки. Навіть не потрошки, так. Але, в принципі, знаєте, вже треба дойти до всіх закутків і все ж таки перевірити.
Це все досвід. Рибогодини. Навіть кліє, не кліє. Знаходиш нові місця. Саме так і знаходиш. Не кліє, пішов шукати, щось нове знайшов. Або не знайшов. Тьома, мені от хочеться взяти оту от фігню карічневу, як вона називається, і настукати по тобі. Каже, тут недалеко. Він же мені полчаса каже, що ми почти підійшли до його точки. Цього, поч... Золотим камишиком. Золотим камишиком, каже. Золотим камишиком. За бугром, потім за горою, потім за лісом. Так, відверто кажучи, я не знаю, чи вийде це відео в ефір. Але, про всяк випадок, хочу подякувати всім, хто додивився до кінця. І до зустрічі на воді. Пока. Друзі, усім привіт! Сьогодні на скаженому бусі мотаємося по місту. Даєш? Всім привіт! Красавчик, блядь. Це бервена. Вчора каталися, випробували, сьогодні будемо красити вже. Клас. Буде нищити орків. І то він сам скидує чи? Сам скидує і сам стріляє. А ще стріляє буде? Тут кулемет стане? Ні, гранатомет. Гранатомет? Гранатомет. Печка, посилочка. Знімаючи. Ця батарея, я одразу бачу, що вона 36 вольт, то що нам потрібно на машинку, 11 ампер часів. Це батарея, мабуть, дасть розмінувати можливість до 1 квадратного кілометра одної машинки на заряді. Нормально. От. Вона буде виявляти металошукачем деміни. Фіксувати місце знаходження їх на GPS та передавати ці дані. Клас. Так що думаю, що це буде дуже непогано. Дякуємо нашим німецьким друзям за... І це тільки перша поставка. Ось такі маленькі у майбутньому будуть дрони. Які допоможуть нашим військам розмінувати наші українські території. До речі, якщо у вас є зламані гіроскутери, гіроскейти, якісь там самокати, будь ласка, висилайте в будь-якому стані. Вони нам дійсно дуже потрібні. Куди висилати в особисті, будь ласка, все напишу. Їдемо далі. Тільки що забрали ПБС на М4 гвинтівку. Зараз все менше запитів на 5.45, на калаш, бо всі переозброюються. 3,5 тисячі гривень, друзі. І це вже третій. Отак витрачаються ваші кошти, ті, що ви донатите. Воно важке. Багато корму. Передали. Дід без двох ніг і тримає багато кішок і собак. Так, ну що? То наші німецькі друзі передали вам посилочку до ваших собачок, до кішечок. Кошек у нас много. Собачек у нас месяц назад белочка умерла. 2 месяца назад альмочка, овчарка. А кошек у нас аж 11. 11? 9 моих и 3 на базе. На работе, где я работаю. То буде їм трохи корму. Треба буде ще трохи підвезем. А откуда ви самі йдете? Ми з Києва. Але ця посилочка приїхала з Німеччини. Все з Німеччини. Дякую. Спасибо вам, родні. Дай Бог здоров'я вам. Щоб саме головне здоров'я. І за вашу
Зивчилось. Ну, все буде витриматися. Дякуємо, що ви приютили стільки. Дякуємо, що ви приютили стільки питомців домашніх. А що ж робити? Конечно, виноваты. Дело в том, что мне надо много функционально. Ну, не знаю насчет много функционально. Я знаю, до кого звернутись. Ну, они функционально, она мне даже на МЦЭКе выписали много функционально. Потому что это я с той падаю. Она ж не может около меня сутки сидеть. А те многофункциональные, они специально предназначены для таких, как я. Ну, не дают. Знайдем. Друзі з Німеччини, ви питали, що на військове нам потрібно. Багатофункціональна коляска. Така, якщо, щоб тут по Чигирям могла їздити сама. За допомогою керування. Дуже вам будемо вдячні. Люди чекають. А ті говорять, не заслужив я, 53 роки відпрацював, 31-го працював, 19-го року, а 3-го відрізали одну ногу, потім вторгую. Не заслужив. Я не українець. Як ви вирішили займатися тваринками? А? Як ви вирішили займатися тваринками? То приблудилась, то родила, то хто-то бросив, люди ж сволочі. Підбирали в основному. Підбирали. А от ці всі, от цей з приюта у нас собака. Этот Тьома з приюта. Рижінький цей теж ми взяли на вокзалі. А рижого ми взяли, теж на вокзалі подобрали. И была белка, я с завода забрал ее, ее хотели выкинуть, она у меня жила. И вот это вот месяц назад ее усыпили, рак. А перед этим Альма, овчарка, я на базаре подобрал, покормил ее, она за мной пошла, я пошла. Тоже усыпили, рак грудей. Вот. Тепер ви знаєте, до кого звернутися. Ми вас будемо постійно підтримувати собачою, котячою їжею. Якщо вам щось потрібно, ви знаєте, до кого звернутися. І наші друзі з Німеччини вам будуть допомагати напряму. Та дай Богу, та ні, от це хоч на воздух виїхати. Все буде, ми про це подбаємо. Дякую вам. Буду молити Бога за вас. Тільки що прийшов запит від пожежників на Куп'янському напрямку, а ми якраз туди збираємося, що потрібен піноутворювач, але якийсь незвичайний, який для автівок, а спеціальний. Що ми зробили, Юрчик? Поїхали до пожежних. Поїхали. І вони нам намутять 100 літрів, блін. Пожежники з нами поділяться 100 літрів, вони для нас знайдуть, але нам потрібна тара. А в нас є якийсь старий контакт, коли ще з пальним були проблеми якісь. І в нас є де взяти каністри безкоштовно. Тому далі мутимося, щось робимо, да, Юрчик? Так, крутимось.
А це хочемо висловити подяку компанії «Побутпром» за те, що безкоштовно надала ці каністри для піноутворювача, для пожежників в Куп'янську. А найголовніше, що це відбулося, це миттєво, отак ось. Так. Це було дуже швидко. Просто за 27 хвилин десь домовилися. Поїхали до пожежників. Чого відро це на пожежному щиті, воно конусне? От власне таке. Повно. Хочеться прям окреме серденько поставити нашим пожежникам. Пожежно-рятувальній частині номер 3 міста Дніпро. За те, що так швидко відгукнулися, допомогли. І, ну, щоб ви розуміли, цей піноутворювач, якщо б ми там поїхали в епіцентр кудись купляти, це десь 80 гривень на літр. А тут ось так. Тому десь 8 тисяч гривень ваших донатів ми зекономили. І вони підуть на іншу справу, правильно. Да, Юрчик? Так. Дуже все. Молодці хлопці, такі щирі. Молодці. Наші рятувальники найкращі. Так, що... Ну да, і те, що вони роблять зараз, те, що да, ми дивимось, це... коли прилітають ракети, тому да, дуже пишаємося ними. І, до речі, дуже раді, що зможемо саме їм допомогти, бо їдемо на напрямок і не тільки до військових, а саме до пожежно-рятувальної служби. Боже, дякую. Як завжди, бригада «Ураган» отримує подаруночки. Це рис. Ура! Рис, зараз будуть вже перчики фаршировані. Трохи томатна паста. Ура! Якраз вона піде на наш перчик. Радіємо, як діти. Радіємо, тому що є що приготувати хлопцям. Це дуже важливо. Це соуси на салат. Ага. Дякую. Ну, екзотика. Екзотика. Кокосова стружка. Боже, хлопці. Триматиметиме. Все зробимо. Все смачненьке буде. Так, ще є сіль. Ну це. Ну, не Артем сіль, але сіль. Але сіль. До речі, Юрчик, ти в курсі, в нас плани змінилися. Та не може бути. Да, ми прямо зараз на Куп'янськ їдемо. А ми готові вас загрузити. А, це да? Чудово, це чудово. Вантажимося. Да, хлопці виходять вночі, сказали, типа, позавтра відбій. Але що значить відбій? У нас немає відбою. Їдемо. Там маємо встигнути. Так, все встигне, бо ми всі разом. І разом до перемоги. Тому погнали. Це ж бальзам на душу. Так. Ви нам, ми вам. Да. А ви знаєте, чого нам найбільше не вистачає в нашій роботі? Найбільше не вистачає очі в очі з хлопцями. Але ми просимося в наших волонтерів, але вони нас не беруть, на жаль. Так, але за оце, дивіться, це вже частинка того, що ми б хотіли там побачити. Да? Ну і, звісно, хлопці в очі. Очі, коли ми передаємо наші смаколики тобі. Ребят, дуже дякую. Дякую, хто це передав.
це у нас перша, напевно, нічна така подорож. Дякую, бо зірвалося, прилетіло. Диви, яке щастя. Ну, ви ж зараз виходите працювати. Тому ми взяли тільки те, що потрібно. Дякую. Навіть бригада «Ураган» сказала, що да? Да. Не кормити. Дівчаткам теж привіт. Так, енергетичні батончики. Угу. Дякую. Сейчас мы сегодня мало. Да досить. Зато швидко. Да. Диви, це сухпай. Угу. Це все сухпай, да? Да. Готово. Ось такі готові наборчики. Так. А ні, нормально. Угу. Це з собою якраз взяти. Угу. Да, рюкзачок. Дякую. Що нам Макс Кривченко? Так, Максику дякуємо. Да. Прям сьогодні в роботу підемо. Може 12. Так. А. Вологі серветки. Це завжди. А те, що воно нам хороше. А, це СПГшки, так? Да? Так, СПГ. Прикольно, сувенірчики. З Мілової гори ще навіть міл в них. Да? Да. Дякую. А, і основне замовлення. Боже. Ну, підсумки вже залишки. Ага. Ті, що було. Чому ми так поспішали? Хлопці вирушають за декілька там. За деякий час. Так. Да. Ці штучки нам дуже потрібні. Да. Це більше 10 тисяч гривень, друзі. На М4. Але без них дуже важко. Дивись. Вони ж на барні. Угу. Це докрутити обов'язково. Угу. Добре. Щоб було. Виклені. Угу. Такі? Так, так. Ще замовляю чебурашки. Да. Бо ті з проволоки взагалі не прижимають ніфіга. Так, да, я знаю. Вони, я знаю, вони, да, вони да, ніякі. Да. То встигли. Да, що ще? А, ліхтарі. Тут. Угу. І ці елементи живлення. Угу. Так що я думаю, сьогодні у вас буде гарна нічка. Та у нас не одна вона буде. Ні, ну ми поспішали саме до цього. Дякую, дякую, хлопці. Це те, що по нам прилітає. Він на 83. Так. Підараси. О! Є ті! Це їхній цитка. Курва! Я то пердолею. Жесть. Це їхній цинк. Був. Був. Тепер наш, музейний. Дякую. До музею. Повернемось, привеземо ще. Та обов'язково повернетеся. Дякую вам. Дякую вам, що у нас є. Слава Україні. Героям слава. Головне, що встигли. Хоч і запізно трошки, але встигли передати хлопцям те, що їм було потрібно саме до сьогоднішньої нічної роботи. Є ще одне місце, куди треба заїхати. Коли я їхав містом, було багато зруйнованих будівель, але не всі були зруйновані. When I came back from Ukraine, for example, Коли я повернувся з України, деякі з моїх близьких друзів, мого близького соціального оточення, це дуже цінували. Так. Не дуже звично. Для нас такі переміщення, не, Юрчик? Нічні. О, то от перельотик вже яма.
головне, Юрчик, дивись, щоб не влетіти кудись. Да, до речі, хлопці нам сказали, що ми їбануті. Напевно, воно так і є. Hello. Hi again. Nice to see you. Nice to see you. Що забирає? Все забирає. Oh, wow. This is for the first time. Добрий вечір. Їжа одразу з'їсти. А так, що вже одразу? Зразу. Ну, вона не довго не хвилинується. Ну, так, зараз вже допізно. Бо треба форму тримати, так? Це їжа. Хлопці, так, то треба з'їсти. Бригада органу у нас працює. Дівчатки готують, молодці. Навіть в такій ситуації, що ми сказали, ми через годину виїжджаємо, нас напакували вони. Нас трохи, так, напакували. І основне замовлення. This is kind of, this is class A form, right? Yeah. This is like kind of super necessary in the next weeks probably. Because they are coming closer and we have more players, more players. Це третя пожежна частина Дніпра. Вони допомогли, да, сказали, ми поділимося. Вони поділилися, да. Okay, 12 hours. 12 hours. Основний запит для нас прилетів від Марини сьогодні. Вона попросила зв'язатися з людиною. Його звуть Нільс. Він з Німеччини і він зараз у Куп'янську. Він пожежник. Нільс, why are you here? What are you doing here? I'm here to support the fire department as a volunteer. And the situation becomes more tough at the moment, so we need more foam material or foam agent. This is what we got today. And why? So the in Germany, you in Germany, and now you here. You mean what? Like, okay. So I got a sabbatical, that means like I'm off for a long time, so I have a lot of time to help here. This is why I got that sabbatical, so I can basically be a volunteer here, and this is what I'm doing. So I'm volunteer for DSNS. Бачите, друзі, волонтери бувають різні, насправді. Thanks for your work. You're welcome. It's really. Thanks that you brought that foam material, that we have foam agent now. Because before, the last fires were very hard to get under control, and with that, it's way easier now. It's one of the probably hot spots. Це fire. Today we had a fire. We had a couple of days ago a fire, a huge fire, a very huge fire, and it is kind of hard to just use water for it, because you don't get deep enough inside with the water. So for that you need like a less tension of the water needs less tension that you can go deep inside the burning material with the water, so that the distinguishing is very effective. And this is just possible with a little bit of foam inside the water. And this is what we got today. I understand. And what about Russians artillery? They shoot. Shoot? Yeah. Do you have protection? Yes, we have. Yeah. You also have helmets. And this and this. This is a normal fire protection. Yeah, it's a fire. This is like, and this is how we take a... We just use that one. So some are using that one, but usually we're just using that one. We're going out into that dangerous area and we're using that one. Під час війни пожежники використовують тільки військові шоломи. Thank you. You're welcome. Thank you for bringing that stuff. Nice to meet you. Nice to meet you as well. Ну і звісно, ці звуки, які ми вже давно з вами звикли чути.
коли вони повиздихають вже. Друзі, сьогодні ваша допомога потрапила не тільки до військових, а й до наших пожежників, рятівників. Бо вони теж знаходяться на лінії фронту, вони теж під обстрілами. І їм теж важко, але вони роблять свою справу, так і, як і ми разом з вами. Тому продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати. Дякую усім. Побачимось у нових відео.